лікар розвивається, якщо лікар збільшує свої професійні здібності і професійні можливості, якщо він сьогодні робив одну маніпуляцію, а завтра пройшов курс і підвищив свій, вже свою класність і вже може виконувати, крім однієї, ще декілька послуг надавати. Тому це можливо розглядати і як преміювання, і як додаткові якісь стимули для розвитку. Тобто, якщо керівник буде стимулювати, розвивати свій лікарський склад, разом з тим і лікар буде розуміти, що це для нього так просто не залишиться і буде дофінансовуватися в заробітній платі. В закладі трошки вже розпочалося ще, мабуть, з 20-го року, і всі розуміємо специфічну послугу надання медичного обслуговування населення стоматологією. Вони вже розпочали, перейшли на диференційовану оплату праці по виконанню всіма відділеннями поліклініки, виконання планових надходжень від платних послуг, в тому числі і освоєння коштів обласного бюджету по обслуговуванню пільгової категорії, воно також не враховувалося, не було вже визначено, і воно є чинним і до цього часу. Однак теж для того, щоб от розуміли, до прикладу, на 21-й рік, відповідно до фінансового плану закладу, із загальних доходів 20,5 мільйонів, це враховуючи кошти НСЗУ і обласний бюджет по пільговій категорії, не було заплановано 16,5 мільйонів надходжень від платних послуг. Вже за результатами 2021 року виконання платних послуг становило лише 7,7, здається, мільйонів гривень, тобто навіть 50% не було виконання. Тобто це був один із дуже значних провалів. Звичайно, десь можна аргументувати, десь можна війти в положення COVID, звичайно, десь енну кількість людей, до 10% люди не пішли там, з боязні, тобто на лікування не пішли. Однак все рівно ця сума була зазначена для того, щоб повністю забезпечити на той час, було 175, здається, штатних одиниць, забезпечити повністю заробітною платою, розхідними закупівлею розхідних матеріалів, де дійшло до того, що лікарі були вимушені купляти десь за свої кошти вже розхідні матеріали для надання послуг. Тобто оця вийшла дуже великою проблемою, з якою необхідно буде, на рахунок це вже в контексті оплати праці лікарям і медичного персоналу всього, от тут треба зосередити дуже велику увагу. До прикладу, якщо депутат минуло скликання пам'ятає, балансові комісії по даному закладу дуже багато було обґрунтувань малої суми надходжень від платних послуг в зв'язку з тим, що наш обласний заклад в більшості випадків виправляв десь помилки приватних клінік. Тобто в більшості керівництвом на балансових комісіях, керівництвом закладу так складалася думка, що приватні клініки здійснюють лише там прості лікувальні процеси, а вже хірургічне втручання після тих процесів вже зумовлено було виконання наших закладів. Однак це не є таємницею в місті Хмельницької, в Хмельницькому більшість закладів приватних, вони надають і хірургічні послуги. Тобто це вже аргументування не підходить, не треба акцентуватися вже на хірургічному відділенні, яке колись умовно було як центровим, десь воно вже відходить на другий план.
Тобто, в дійсності є проблем багато, є наявна на даний час заборгованість і заробітні плати, при тому, що обласний бюджет дуже багато, на мою думку, 2,4 мільйона спрямував в кінці під Новий рік, де погашення заборгованості, яка склалася на 1 листопада. Однак навіть нарахування грудневого, ну, працівники не дадуть обманути, що воно тільки частинками погашається заробітні плати, а на даний час є заборгованість і заробітні плати знову. Тобто проблеми продовжуються в закладі, хоча і скорочення дійсності відбулося за 2021 рік, це дуже суттєво. Будь ласка. Зважу довго лишовному членам комісії, що вони очі. Я, щоб вам було зручно, депутат Хмельницької обласної ради, але член знаєте. Добре, дякую. Дивіться, ну дійсно, попередньої каденції ми зробили ряд кадрових призначень, які прийшли через сесійну залу обласної ради, які дійсно дійсніше на сьогоднішній день. Те в тому числі, як і сказали, і обласна лікарня дитяча, і Хмельницька обласна лікарня, центр серця, ну, коротше, всі. І зараз ми бачимо реальні результати від того, що який менеджмент зайшов на ті чи інші наші комунальні заклади і бачимо тим забутком, який зараз ми маємо. Справді, ми, відбулася у нас конкурсна комісія по даному закладу, де ви кандидатуєте на сьогодні. Ну, відверто кажучи, було сподівання, що Михайло Михайлович все ж таки виправить ситуацію, оскільки вона на наших очах заходила все далі і далі, як би в такий нехрупкий кут. На жаль, цього не сталося, і констатуючи на сьогоднішній момент ту саму заборгованість по заробітній платі, констатуючи те, що колектив не бачить перспектив для розвитку, власне, свого існування життєвого, в тому числі і матеріального забезпечення. Я з великою увагою передивився вашу презентацію, і вона по багатьом напрямкам мені імпонує. Оскільки не буде членом конкурсної комісії, ми будемо фракційно приймати рішення про підтримку чи не підтримку в сесійній залі вашої кандидатури. От. Але питання в мене до вас наступне. Чи плануєте ви все ж таки позбавлятися того неефективного менеджменту, який призвів до даної ситуації? Я маю на увазі, ну, Едуард Пилипович казав, він до кінця не сказав, що коли переважна кількість працівників комунального закладу пішла на вимушений карантин в зв'язку з локдауном, ті люди, які мали би так само підтримувати загальну систему, залишилися на робочих місцях. І отримали, мало того, що по тарифній сітці не буде отримати заробітну плату, та ще й там преміальні і так далі. Тобто, ну, знаєте, це неправильно, коли корабель вже тоне, і всі мають якби разом його тримати на плаву, а дехто цим скористався для власної вигоди. От. От я би хотів коротко почути від вас, Олександр Олександрович, відповідь на це запитання. Що робити з менеджментом, який, ну, як виявився, є вкрай неефективним? Дякую. Дякую за запитання. Ну, дійсно, аналіз, фінансовий аналіз і аналіз менеджменту в лікувальному закладі бажає кращого, але разом з тим, знову ж таки, все залежить від працівників. Все залежить від колективу. Якщо колектив дійсно буде підтримувати свого керівника, а керівник буде підтримувати свій колектив у всіх його намаганнях і стараннях зберегти, розвивати і примножувати даний лікувальний заклад, то це і буде ключовим моментом, основним успіхом у розвитку даного лікувального закладу. Дійсно, не може бути так, що в одному кабінеті або в іншому кабінеті сидить два лікаря. Один лікар, скажімо, за зміну провів 12 оглядів пацієнта, а інший лікар, враховуючи, ну, можливо сказати, я не хочу грубо сказати, але свою некомпетентність або, ну, будь-які інші людські фактори по відношенню до пацієнта, провів 2-3 огляди, так? І в кінці місяця
вони отримали однакову заробітну плату. Тобто такого не може бути. Кожен лікар, кожен медичний працівник повинен отримувати ту відповідну заробітну плату відповідно до своїх, ну, до свого вкладу в розвиток лікувального закладу. Ось і в цьому заключається основна, якби, основна мета ефективного менеджменту. Тобто розвивати і примножувати. І це в першу чергу залежить і від керівника, але разом з тим керівник без колективу цієї мети досягти не зможе. Ніяким чином. Так, повинно бути правильне керівництво, але щоб ми розуміли, на сьогоднішній день директор, ну, в деякій мірі, як правильно пояснити, заручних ситуацій. Так. Ну, які Лілія Степана правильно підмітила, це заручних ситуацій. І Едуард Пилипович говорив про це ж те саме. Якщо керівник намагається, а колектив не хоче, керівник сам мети не досягне. Тобто, в першу чергу, повинна бути мотивований колектив. Буде мотивований колектив, буде розуміти, за що він працює, що він в кінці місяця отримає, разом з тим і буде розвиток лікування закладу. Якщо колектив не розуміє або не зрозуміє, ну, то будь-який керівник не зможе сам, один в полі не воїн. Дякую. Є ще запитання? Немає? Необхідний час для обговорення кандидатури заслуги чи перспективного плану розвитку члену комісії. Є потреба? Немає? Тоді переходимо до голосування. Хто за те, щоб визначити переможцем конкурсу Костюка Олександра Олександровича? Хто за? Одноголосно, так? Нас одноголосно. Все, дякуємо. Олександр Олександрович, вас вітаємо з перемогою. Зразу інформуємо, що ваша кандидатура буде подана голові Хмельницької обласної ради для наступного внесення питання на чергову сесію обласної ради щодо затвердження кандидатури вашої на посаді директора комунального продукційного підприємства Хмельницька обласна стоматологічна поліклініка. Дякую за розуміння і за підтримку. Все найкраще. Дякую. Не забувайте, що остаточне рішення приймається в обласній раді. У нас вже були випадки, коли конкурсна комісія. Я відповідався зараз на стоматологічній. Я дякую. Я дослухали депутати до думки конкурсної комісії. Вам удачі, да. Будемо вас запрошувати, мабуть, на фракції, щоб вам поспілкувалися. Будемо запрошувати вас на фракції, щоб поспілкувалися, на бюджетну програму вашу. Все, наше закінчення. Дуже всім дякую. Наше засідання завершене. Всім здоров'я, щастя. Що ви можете? Я перепрошую. Я перепрошую, а на який термін? А? На який термін? Це вже визначає голова обласної. Так. І ще одне. Скільки в нього, в Олександра Олександровича, ще термін контракту до районної лікарні? Це питання не до мене. Ні, ну взагалі не в курсі. Ну, це питання. Ірина Степанівна, телефон? Да, через скільки? Ну, я не розповідаю, пошути її телефон. Все, є. Олександр Олександрович, ну ще маленьке вітання вам і сил, і наснаги. Дякую вам. Підкажіть, будь ласка, який термін вам ще залишився на посаді районної лікарні керівника? Ну, цей термін буде визначений і закінчиться тоді, коли буде сесія обласної ради на затвердження. Так, ні, ви не зрозуміли. Ви зараз являєтесь керівником підприємства? До 23-го року, до лютого місяця 23-го року, тобто ще рік. Ще рік. Тобто зараз обласна рада буде ініціювати
затвердження нового керівника, так? Правильно зрозуміло? В районній лікарні? Так, да. Районна лікарня є комунальною власністю Хмельницької районної ради. Ага. Не обласної, а районної ради. Це комунальна власність районної ради. Так, да, я перепутав, дякую. То ця районна рада зараз буде проводити конкурс? Ну, напевно. Ну, дякую вам. Сподіваємося на плідну роботу. Дякую. Я, як говориться, перший клієнт. Дякую. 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 До побачення. Скажете два слова? Добре. Який час? Блін, я вже у діта, так нагадую. Нічого, а два слова, будь ласка, стосовно цього дійства. Добре, давайте. Враховуючи, що ще районна лікарня також має, щоб конкурс провести, це також. Ну, дивіться, я думаю, що Хмельницька районна рада, вона розбереться зі своєю власністю. А в даному випадку ми сьогодні розглядали конкурсну пропозицію Костюка Олександра Олександровича і комісію. Було одноголосно прийнято рішення представити дану кандидатуру голові Хмельницької обласної ради щодо подання на сесію. Якщо говорити про конкурсну пропозицію, то вона враховує ті всі ризики, які на сьогодні є в Хмельницькій обласній стоматологічній поліклініці. Але ми розмовляли в цьому контексті під час проведення комісії з претендентом і говорили про те, що насправді не все тільки залежить від керівника. А вдалий менеджмент – це запорука того, що колектив має об'єднатися навколо спільної мети. Але працівники всі повинні бути також відповідальні перед тим закладом, де вони працюють, та перед своїми пацієнтами та перед обов'язком надавати медичні послуги. Дякую. Представтесь, будь ласка. Лілія Брухнова, член конкурсної комісії з обрання директора комунального некомерційного підприємства Хмельницька обласна стоматологічна поліклініка. Дякую. Довго дня вам. Вам також.